Не за святковим столом, а на дворі з патрульними другий день Різдва провела Луцька Малеча. Покататися на поліцейській машині, посидіти за кермом, ще й отримати за це цукерку. Не боятися, а навпаки, дружити з поліцейськими вчили місцевих дітлахів. Як це було, бачив Павло Мельничук. Ми не будемо вас вчити правильно, як переходити дорогу, чи ще щось будете кататися на машинах. Будете гратися, включати звукові сигнали. Дев'ятирічний Дмитрик, коли виросте, хоче стати поліцейським. На свято прийшов із мамою, татом і маленькою сестричкою. Я хотів би бути командиром поліції. А чому? Що такого цікавого в цій роботі? Можна управляти всім. Покататися у патрульній машині для дітей – справжнє різдвяне диво. Спілкування з дітьми завжди воно важливе. Чого того, що діти повинні знати. Тобто знати, що є поліція, поліція реагує без проблем. І тобто вони можуть в будь-який час звернутися за допомогою. Подобається вам їхати з поліцейським? Так. П'ять клас! О, нас далеко возили. Помаши рукой. Там можна розганятися до 160 км в час. Там є мігалки, можна говорити по рації, зв'язуватися з відділом. Ціла черга охочих вишикувалася, аби посидіти за кермом поліцейської машини. Вітаю всіх з Різдвом! Особливо діти облюбували спецсигнали. Їх умикали без упину. Поліцейські влаштували для дітей і солодку вікторину. Кожен, хто правильно відповідав на їхнє запитання, отримував цукерку. Я сказав, що одна людина може кататись на велосипеді. Куди переходити? Переходить, да? На яке світло? На зелене. На зелене. Для дітей, мені здається, цікаво почути правила, повторити, показали знаки їм, поспілкуватися з поліцейськими в неформальній обстановці, посидіти за кермом. Я вважаю, що такі заходи цікаві для дітей. А ще дітлахи могли приміряти поліцейські кашкети, сфотографуватися з патрульними та погладити службового собаку на кличку Ніка. Хочемо ще в такі свята зблизитися більше з народом, ніж з дітками. Ну, привчати діток до того, що патрульну поліцію нема, взагалі поліцію нема чого боятися. Ну, і це такі свята, коли більш такі родинні відносини, більш такі тепліші відносини. Новорічні свята, вони взагалі насичені такими позитивними емоціями. Акцію, каже керівник поліцейських, влаштували без шкоди службі. Екіпажі патрульних в повному складі оберігали спокій лучан на вулицях міста.